Вітаю, друзі, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. На Авдіївському напрямку воїни сухопутних військ України уразили російський ударний вертолітка 52 за допомогою протизенітного ракетного комплексу. Цю інформацію оприлюднив командувач операційного штабу Об'єднаних військ Таврія, бригадний генерал Олександр Тарновський у своєму каналі в Телеграм. Згідно з повідомленням. 7 лютого у зоні проведення операції Об'єднаних сил України таврія бійці однієї з механізованих бригад знищили російський ударний вертоліт К-52. Зазначено, що ранковий звіт Генерального штабу про втрати противника за 7 лютого включав інформацію про знищений вертоліт силами Збройних сил України.